Знову пожежа на Кубані загорівся торговельний центр. Площа пожежі складає тисячу квадратних метрів. Про це повідомляє МНС Російської Федерації. Зараз на своїх кадрах ви бач на своїх екранах бачите кадри, як палає, і ось вже працівники МНС Росії прибули на місце. Бачимо, що такий великий торговельний центр і досить так яскраво він палає, начебто, мені здається, що щось там чи то вибухає. Такі яскраві язики оранжевого полум'я нагадаю, що нещодавно саме у підмосков'ї у російських хімках також була пожежа у величезному торговельному центрі Мага Хімки. Він називався. Тоді повідомили про одного загиблого охоронця. Втім, у відомстві рятувальників Російської Федерації тоді повідомили. Сказали, що версію підпалу вони відкидають, мовляв, порушення правил безпеки і сказали, що дуже багато. То було порушення технічної технічних правил безпеки саме у цьому торговельному центрі. Втім, звичайно, що правду від Російської Федерації перевірити ми не можемо втім, принаймні офіційна версія була така.